Добрий вечір. Продовжуємо наші зустрічі. Сьогоднішня тема, як заявлено в програмі, це коди КОППА. Насправді це перша з двох пов'язаних між собою лекцій. Сьогоднішня лекція буде з теорії кодування, наступна лекція буде з криптографії. Вони тісно пов'язані. Наступна лекція, нагадаю, називається криптосистема Макеліс. І ми наступного разу поговоримо про те, як використовуючи теорію кодування, більш конкретно бінарні коди КОППА, будується те, що називають криптосистемою Макеліс, яка є теж одним з кандидатів на Ністівському постквантовому конкурсі. Ну і, на думку багатьох учасників, насправді сама боротьба якраз в тій частині, де обговорюються саме алгоритми для інкапсулації ключів, там основна боротьба розгорнеться, скоріш за все, між Макеліс і Ньюпом. При всій повазі до ізогенії, вони надто молоді, щоб перемогти. За Макелісом, пропозиція Макеліс стоїть, зокрема, Гарштейн, і за Ньюпом стоїть Майкрософт. Серйозно, Гарштейн. Ну, про Ньюхоуп ми говорити не будемо, це було в рамках спецкурсу. А ось про Макеліс поговоримо наступного разу. Але для того, щоб говорити про Макеліс, треба розуміти, що таке коди КОППА. А щоб, для того, щоб говорити, що таке коди КОППА, звичайно, треба пригадати базові речі з теорії лінійних кодів. Ну, перша частина – це лінійні коди. Я якось думаю поцікавитися для студентів. Розказуйте саме. Теорію кодування якусь читали? Якусь читали, але розказуйте. Так, ні, я саме так і збираюся. Комусь читали, комусь ні. Так, тим більше. Ну, я введу тільки основні означення, які стосуються теорії лінійних кодів, саме ті, які потрібні для розуміння кодів КОППА. Подальшому для розуміння криптосистеми Макеліс. Звичайно, теорія кодування – це величезна наука, тому охопити багато чого звичайно не встиг. Значить, давайте сформулюємо, яку задачу розв'язує теорія кодування. Так? Значить, вона розв'язує задачу, яка виглядає таким чином. У нас є на вході деякі повідомлення, які ми розглядаємо як вектори над деяким скінченним полем. Скажімо, над полем FQ, вектори дружини K. Це вектор рядок. Ну, Q можна вважати навіть простим. Просте. І задача полягає в тому, щоб цей вектор певним чином перетворити, потім передати, тобто це називається кодуванням, тобто цей вектор передається на вхід деякій чорній скринці, яка називається енкодер. Ця чорна скринка перетворює цей вектор в так зване кодове слово чи кодовий вектор C. Цей вектор C вже буде лежати в деякому векторному просторі більшої розмірності над Q. Тобто цей вектор, крім, так мовити, змістовної інформації, пододавали певну інформацію, яка служить потім для перевірки правильності. Цей вектор C потрапляє в так званий канал зв'язку. І в цьому каналі певним чином перетворюється, тобто він, взагалі кажучи, набуває певних змін. Ці зміни можна відобразити як додавання до нього певного вектора шуму E. І наша задача цей вектор, який ми отримали, перетворити за допомогою декодера
так, щоб отримати знову вектор C. Ну і потім по ньому, знаючи правила, за яким ми будували кодове слово, відтворити вектор А. Ну і основна, так би мовити, задача теорії кодування полягає в тому, щоб створити такий енкодер і декодер, які були б здатні, що називається, виправляти помилки. Що означає виправляти помилки? Це означає, що ми мали б можливість для ось цих векторів шуму, які завідомо змінюють там, не більше, ніж R координат вектора, це так от, щоб ми могли у всіх випадках, коли змінюється не більше, ніж R координат, коректно по отриманому вектору побудувати кодове слово C, а далі вже відтворити початкове кодове слово C. Ну, це, власне, основна задача теорії кодування. Тут надзвичайно багато місць, де можна, так мовити, де можна вибирати певні параметри. Прошні параметри я скажу трошечки далі. Ну, але основний фактор, який впливає на вибір енкодера і декодера, це, звичайно, властивості каналу зв'язку. Тобто, як мінімум, ми повинні знати, що цей канал такий, що він там приносить не більше, ніж певну кількість помилок. Бо якщо ми кількість помилок не можемо наперед передбачити, то насправді ми не можемо гарантувати, що наші повідомлення будуть успішно проходити і потім декодувати. В чому відмінність теорії кодування і шифрування, так? Значить, відмінність в тому, що в теорії кодування в нас немає такої ситуації, де ми повинні зберігати якусь конфіденційність. Ми просто знаємо алгоритми наперед цей і цей, і це, так би мовити, публічна інформація. Тут не треба нічого приховувати. Єдина проблема, яка може бути, це те, що вибрані нами енкодер та декодер, вони не придатні узгоджуватися з тими помилками, які дає канал зв'язку. От і все. Так, ну і тепер, як будується так званий лінійний код? Власне, код, який перетворює початкові вектори в так звані кодові слова. У нас, як я вже тут написав, буде зафіксовано кілька параметрів. Ми будемо розглядати два натуральні числа n і k, такі, що n більше за k. Так, будемо розглядати векторні простори над fq розмірності q і k. Так, і у нас з простору розмірності k будуть братися початкові повідомлення, з простору розмірності n у нас будуть братися в цьому просторі будуть лежати кодові слова. Перше значення – це так зване означення так званої перевірочної матриці. Так, значення матриця H розміру n-k на n, рангу n-k називається перевірочною матрицею лінійного коду C. Так. Ну а тепер що таке, власне, сам лінійний код? Значення лінійним кодом з перевірочною матрицею C, матрицею H, називається множина C, яка є множиною n-вимірного векторного простору над fq, така
що вектор С належить і від множини, тоді лише тоді, коли він лежить в ядрі лінійного відображення визначеної матриці H, тобто H помножити на С транспонований, це буде нульовий вектор. А. Значить, я звертаю увагу, що у нас, я казав, що за означенням векторів ми будемо записувати в рядок, і тому там, де я буду множити на вектор стовпчик, я буду писати транспонування, щоб це було коректно визначено. Так. Отже, лінійний код – це просто множина всіх векторів, які є фактично розв'язками певної одноїдної системи лінійних рівнянь. Тобто лінійний код – це просто підпростір векторного простору розмірності n. Ну і оскільки ранг перевірочної матриці у нас n-k, то це означає, що розмірність підпростору розв'язків, тобто самого коду, буде k. Так? Ну і звідси два дуже важливих параметри, якими визначається кожний лінійний код. Ось ці параметри n і k, вони мають відповідні назви, а саме число n. N називається довжиною коду C. Коду C. Тобто це довжини кодових слів, а k називається розмірністю коду C. Розмірністю коду C. А насправді, для того, щоб будувати кодові слова, щоб кодувати, найзручніше використовувати перевірочну матрицю, яка задана от в такому спеціальному вигляді, у вигляді так званому систематичному вигляді. Так? Значить, що таке систематичний вигляд? Систематичний вигляд перевірочної матриці. Значить, це вигляд, в якому у нас спочатку йде одинична матриця певного розміру. Так? Одинична матриця певного розміру. Ну, а потім деяка матриця А. Такий вигляд називається систематичним, він є найбільш зручним для роботи. Значить, поряд з матрицею, яка називається перевірочною, для кожного коду визначається так звана породжуюча чи генеруюча матриця, чи кодуюча матриця. Так, кодуюча матриця. Значить, якщо у нас є матриця перевірочна, то записана в систематичному вигляді, так, то породжуюча матриця для коду C. Це матриця означає традиційно G, і вона має вигляд значить, тут має бути одинична розміру K, плюс мінус A. Це A саме та, яка була в перевірочній. Ну і яка роль породжуючої матриці? Вона використовується для побудови кодових слів, а саме, як я вже казав, коли ми беремо вектор A розмірності K над FQ, він перетворюється у вектор C, який будується за правилом просто A помножити на G.
там індекс нижній К, це що мається на увазі? Це мається на увазі, що в нас розмір К на К. Це одинична матриця К того порядку. Але ж, а матриця А тоді якого порядку? З тим щось. Да. Матриця А буде... Вона повинна бути К на скільки? Там на N мінус К. Тому що має бути К на N. Так, да, К на N мінус К. К на N. Вони ж мають узгоджуватися. Так, да, так, да, звичайно. Ну, ми беремо вектор рядок розміру К, кожен К. Так, значить, К стовпчики все добре. Тобто перший К координат кодового слова це будуть наші змістовні символи. А наступні будуть перевірочні. Але ж ота одинична матриця, там де А. Так, зараз. Вона буде... Зараз А розберемося. Так. Значить, аж зовсім не так будується. Я перепрошую, давайте ми аж виправимо. Так, аж. Значить, тут буде А, а тут одинична розміру N мінус К. Так. N мінус К. А та сама. А це довільна матриця. Так. І тут ще це транспонувати треба. А це матриця така, що. Ну так, да, в даному випадку довільна, тому що оскільки ми поставили тут одиничну, то автоматично у нас буде ранг n мінус К. Матриця з нулі може складатися, а матриця А. Ну, насправді, в цьому... Тобто, така матриця не дає ніякої перевірки. Тобто, вона за формальними ознаками, звичайно, матриця перевірочна, але такий код нічого не зможе перевіряти. Тобто, формально, так, може. Тобто, обмеження якісь є на матриця А. Звісно. Обмеження полягає в тому, що, як кажуть, не всі лінійні коди одинаково корисні. Тобто ми далі от, переходимо до найцікавішого, які властивості лінійного коду нам вважати корисними. А саме це будуть ті властивості, да, це властивості якраз вміти позбавлятися від помилок. Я нагадую початкову схему. Значить, ми оцей крок кодування вже пройшли. Що відбувається в каналі зв'язку, передбачити неможливо. Єдине, що можна ну, оцінити там якусь кількість помилок, які цей канал зв'язку вносить. Насправді, проблема в тому, що навіть якщо ми оцінимо, скільки помилок він вносить, ми не можемо ніколи передбачити, в яких позиціях ці помилки будуть внесені. Там, скажімо, ви передаєте вектор довжини 100, і ви знаєте, що буде там 5 помилок. Але які саме координати будуть вражені цими помилками, це, звичайно, не можна прогнозувати. І тому задача хорошого лінійного коду полягає в тому, що перше, ці помилки виправляти, незалежно і друге, і не залежати від цього, від тих координат, де вони є. Значить, як пов'язані між собою матриці? Я бачу, що там транспонування часом не треба десь поставити. А ось воно є. А от там, де це А і... Ну, якщо це вектори рядки, то ні. Тому ще раз. Що ми робимо? Ми беремо вектор рядок довжини К і множимо за матрицю розміру К на N. І N разів цей вектор за означенням ми накладаємо на наші стовпчики, отримуємо n нових координат з координатами логами. Можна ще висувати щодо розмірів. У нас матриця H, вона розміру n мінус k на n. Так. Якщо ми матрицю H формуємо дописуванням до матриці A розміру k на k. N мінус k на n мінус k. A мінус k на n мінус k. Це одинично. А як ми тоді? А тут транспонування. Ага. Тобто автоматично буде мати розмір n мінус k на k. А транспоновано це буде мати розмір k на n мінус k. Тобто там не віднімання, там ми просто знову дописуємо. Так, тут, ну, можливо, насправді тут як не вибере позначення, все одно треба дивіденд віднімати. І тому для того, щоб початкові n і k були, так би мовити, значеними
параметрами для коду, от саме таке робить. А можна ще вопрос? Вот эта скобка означає, що ви отримуєте матрицю А, ви отримуєте матрицю А, умножуєте на матрицю Єгоду. Ні-ні-ні, це приписування. Це така велика матриця, в якої ліва частинка – це матриця А, а справа – одинична. Тобто, якщо… Просто без них. Да, просто допис. Значить, да, я написав таке твердження, яке стосується зв'язку між перевірочною і кодуючою матрицею. Саме якщо ми кодуючу помножимо на транспоновану для перевірочної, то ми отримаємо нульову. Так от, як визначити, що код хороший? Перше, про що я сказав, це те, що він повинен виправляти помилки, і друге, він повинен ці помилки не зважати на ті координати, де вони стоять. Так? Отже, для цього, щоб це формалізувати, вводяться так звані ваги Хемінга векторів нашим полем, ну і відстань Хемінга. Так? Це нуль означає, що матриця стоячі із нулі? Так, да. Це нульова матриця відповідного розміру. Ну, можна сказати, якого це буде розмір К, наскільки там. До речі, на N-мінус К. Так, означення. Вага Хемінга, чи вагою Хемінга вектора B. Простору F-степенієн називається число W-H від B, і це кількість таких координат I, що BI мінують. Вага Хемінга вектора довжини N — це просто кількість нульових координат. А відстань Хемінга між векторами B1 і B2 це DH від B1 і B2. Це просто вага Хемінга їх різниці. У нас векторний простір, вектори можна додавати, віднімати. Іншими словами, відстань Хемінга — це просто кількість координат, які є відмінними в цих векторах. Зокрема, якщо візьмемо рівні вектори, то відстань Хемінга між ними буде 0. Значить, відстань Хемінга — це звичайна відстань, тобто вона симетрична, задовольняє нерівності трикутника, ніколи не від'ємна, і рівня 0 тоді лише тоді, коли вектори рівні. Так от, як зрозуміти, що в нас при проходженні через канал зв'язку кодове слово зазнало змін? Ну, порівняти відстань Хемінга, знайти відстань Хемінга між запущеним словом і отриманим. Так? Чим більша ця відстань, тим більше помилок. Ну і звідси таке означення. Кажуть, що код C виправляє R-помилок, якщо для довільного вектора Y із нашого невимірного простору на дивку існує не більше одного
кодового слова. Це з нашого коду такого, що відстань Хемінга між ними, між ігроком і це не більше, ніж. Тобто це означає, що в просторі прийнятих повідомлень, просто прийнятих повідомлень це якраз є нулінарний простір, який би вектор не пішов, не прийшов в якості результату проходження кодового слова крізь канал зв'язку, ми завжди зможемо для цього кодового слова знайти відповідне, для цього вектора знайти відповідне кодове слово, яке лежить достатньо близько. І це кодове слово насправді буде вважатися для нашого, для нашої системи ну, справжнім кодовим словом, яке ми засилали. Ну, з дуже високою ймовірністю, якщо ми знаємо, що канал зв'язку там вносить не більше ніж R0. Можна просто, звісно. А правильно я поняв, що ошибка – це різниця в лінії між звичайним вектором і… Помилка – це зміна координат. Дивіться, ви приготували вектор і засилаєте його там іншому абоненту, так? Вектор у вас йде по якомусь каналу зв'язку. Все чудово, якщо не змінилась жодна координата. Абонент прийняв те, що ви надсилали. Але в каналі зв'язку в якийсь момент можуть бути певні збої. То не знаю, не буду цим зараз цікавитись. Якось змінилися якісь координати. Перша, п'ята, сота. Отже, сталося три помилки. І він прийняв не початковий вектор, а вектор, в якому є три помилки. Уже після розшифровки? Ні, це не після декодування, але перед декодуванням він прийняв насправді спотворений вектор. І от далі задача це декодувати коректно, навіть не вважаючи на те, що ці помилки трапилися. Насправді, в чому, так мовити, сенс того, що ми будуємо кодові слова? Сенс в тому, що коли ми маємо початкове повідомлення, ми до нього додаємо певну додаткову інформацію. Тобто кодове слово, воно містить за означенням, якщо воно генерується породжуючою матрицею, яка відповідає систематичній матриці перевірки, дивіться, перший k-координат тут не змінюється, а наступні n-k-координат – це фактично координати, які вносять певну додаткову інформацію. І потім, коли ви отримали повідомлення, з найбільше ніж R-помилками, навіть незалежно від того, де ці помилки трапились, ця додаткова інформація дозволяє коректно відтворити початкове повідомлення. В цьому, так мовити, принцип роботи лінійного коду. Ну і має місце така теорема, яка ну, є фактично основним джерелом оцінювання якості коду. Так? А саме. Перепрошую, ще перед теоремою одне означення. Означення таке. Значить, нагадую, що код це просто підпростір. Да? Це просто якась структурі, замкнення розкладування, може не на скалярі. Так от є таке поняття як відстань коду, чи відстань Хемінга коду. Позначення. Відстань. Це максимум, мінімум для всіх кодових слів, які належать для нульових. І мінімум береться серед ваг Хемінга цих векторів. Ну чому зветься відстань? Тому що насправді це якраз є мінімальна відстань між векторами цього коду. Оскільки це векторний простір, то нескладно довести, що мінімальне ненульове значення ваги – це те саме, що мінімальне ненульове значення самої відстані Хемінга. Ну і відстань коду. Так, вона позначається символом D. Позначається. Ну і коротко, якщо хочуть сказати, який у нас є код, коротко кажуть, що у нас є NKD-код.
коли кажуть НК декод, то ця трійка, вона традиційно позначає спочатку розмірність, потім спочатку довжину, потім розмірність, потім відстань. Традиційна теорія кодування. Ну і для експертів цієї трійки вже достатньо, щоб дуже багато чого знати про код. Так от, яким чином ця відстань впливає на властивість виправляти помилки? Має місце така теорема. Чим більше відстань, тим більше помилок ми можемо виправити. Насправді. І хороший код – це той код, для якого ця відстань якраз дорівнює, якщо її вивести через довжину. Хороший код – це той, для якого ми знаємо наперед кількість помилок, які можуть трапитися в каналі зв'язку, і для якого ми побудували де так, що тут досягається рівність. Тобто мінімально можливе значення. Звичайно, можна робити з запасу, ніхто не забороняє, але є така річ, як ефективність і об'єм каналу. Так? Тому з іншого боку, у нас є обмеження, що ми ж не можемо додати як завгодно багато додаткових символів і нехтувати пропускною здатністю каналу. Отже, тепер виникає насправді після того, навіть якщо код побудований, так, припустимо, ми код побудували, а коди, які виправляють яку завгодно наперед задану кількість помилок, вони будуються. Це дуже сильний результат теорії кодування. Прикладами таких кодів є так звані БЧХ-коди чи коди Іда Соломона. Я не буду зараз їх описувати, це справді дуже цікава річ, але не пов'язана з кодами Гоффа, майже не пов'язана з кодами Гоффа. Виникає, насправді, дві задачі. Задача саме кодування. Як ми бачили, це робиться дуже швидко, це просто множиться на генеруючу матрицю і потім задача декодування. І от задача декодування, вона, як правило, дуже важка. Навіть якщо ви знаєте періодичну матрицю, алгоритми, які роблять декодування, вони можуть бути ефективними тільки якщо ця матриця хороша. Так, якщо вона, скажімо, систематична. І на цьому будується власна ідея криптосистеми Маккейнс. Ми розглянемо наступного разу, що якщо ми візьмемо спеціальний код, для якого можна побудувати дві перевірочні матриці, відповідно, для одної декодування буде відбуватися швидко, а для... і це буде наш фактично секретний ключ. Якщо ми не будемо знати цієї декодуючої матриці, то у нас залишиться тільки можливість дуже великого перебору і фактично це буде для зловмисника задача, яку він не зможе ефективно розв'язати. А роль, власне, шифрування буде полягати в тому, що ми одночасно, більше послідовно застосовуємо спочатку кодування, а потім примусове зашумлення нашого кодового слова. От і все. І фактично ця ідея, вона потім виросла в ідею, яку ми обговорили.
обговорювали, коли говорили про кріпі системи на решітках. Точно та сама ідея. Там спочатку плейнтекст якось множиться на матрицю лінійну, а потім до нього додається випадковий шум. Рівно. Простите, можна вопрос хотіли? А это корректно, что код исправляет? У нас же ошибки в коде, и он сам себя исправляет. Нет, помилки не в коде. Помилки вносятся в кодові слова в канале зв'язку. А код это сам процесс? Не, код это сама множинация, сам вальтерный процесс. Ну, а что значит код исправляет ошибок? Це означає, що будь-яке повідомлення, яке закодовано цим кодом і пройшло через канал зв'язку і містить не більше, ніж R помилок, може бути коректно декодоване початкове повідомлення. Я не розповідаю алгоритм, як це робиться. Це окрема лекція. Там треба розповідати про синдроми, про класи суміжності. Ну, це велика історія. Насправді, наступного разу, коли будемо говорити про дешифрування в криптосистемі Макеліс, я по факту розкажу про декодування. Тому я не хочу загально про це говорити. Ну от, власне, це основні поняття, які треба знати про лінійні коди. І зараз ми можемо вже перейти до кодів Гопа. Тобто коди Гопа – це певні спеціальні лінійні коди, які виявляються корисні для криптографії. Верно, что чем больше расстояние кода, тем больше ошибок? Да. Ну, видите. Еще у нас вид станет, скажем, 101, да? Пропустим. D до уровня 101. Значит, для R виконується тоді нерівність, що R менше рівне D мінус 1 на 2, тобто до 50 помилок ми можемо виправляти. Але питання якою ціною? Тобто, які будуть довжини, так? Як буде довго працювати алгоритм кодування-декодування? Ну, кодування то швидко працює, просто множення на матрицю, а де кодування? Так,